права підготовчі курси в школі SkillUp по напрямку тестування. Хочу розповісти дещо про себе. За спеціальністю я банкір. Досить довгий період часу я пропрацювала в банку та маю великий досвід. Моя робота мені дуже подобалась. Але не дивлячись на це все, я все-таки цікавилась напрямком IT. І я дуже-дуже хотіла знайти саме ту школу, яка допоможе мені реалізувати свою, втілити свої мрії в життя. Я досить довгий період часу шукала, вибирала школи, гуглила, читала відгуки. І в топі я знаходила школу SkillUp. Що стало перевагою і що стало таким вагомим елементом, коли я вибирала все-таки цю школу, це те, що було дуже багато позитивних, класних відгуків від студентів з різних куточків України та, напевно, і з усього світу. Тому, коли ми все-таки, до речі, я проходила підготовку разом зі своєю подругою, і от коли ми все-таки вирішили, що потрібно йти на навчання, ми вибрали 100% школу SkillUp. Навчання ми закінчили, ми екзамени здали на максимальні оцінки, до речі. Тому я думаю, що ми молодці. І зараз я можу сказати, що я дуже задоволена навчанням. Я задоволена відношенням до студентів, підготовкою і самими спеціалістами, які працюють в школі SkillUp. Тому якщо таки ви ще думаєте, чи варто змінювати напрямок, чи варто що-небудь змінювати в своєму житті, і чи зможете ви освоїти дану сферу, 100% так. Не вагайтесь, думайте, вирішуйте, ідіть в школу SkillUp, де вас завжди будуть зустрічати дуже-дуже приємно.